Вітаю, це тема дня. А тема нашого ефіру – рослинні алергени в Миколаєві. В чому небезпека алергенів рослинного походження і чи можна від них уберегтись? Як міська влада Миколаєва бореться з рослинними алергенами, дізнаємось у наших сьогоднішніх спікерів. В студії миколаївський міський дитячий алерголог Вікторія Яцишина та заступниця начальника відділу координації та громадських зв'язків департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Лариса Зайцева. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Доброго вечора. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-33. Будь ласка, Вікторія, які саме рослини можуть спричинити алергію і які з цих рослин є в Миколаєві? В світі налічується більше сотень тисяч різних рослин, і лише біля 100 тисяч видів являються алергенами для людства. Ми розрізняємо три періоди полінації, тобто коли відбувається викидання пилку в атмосферу, і людина може дихати цим пилком. Це весняний період. Навесні, коли розпускаються дерева і випускають свій пилок, він розпочинається з кінця лютого і закінчується в травні місяці. Потім іде літній період, який починається з середини травня і закінчується десь в середині літа. І для нас найбільш важливим є період, коли цвіте амброзія, це літньо-осінній період, з кінця липня місяця по жовтень. Дуже багато рослин мають подібності між собою і можуть викликати різноманітні захворювання. А скажіть, будь ласка, чи можна визначити найбільш небезпечні рослини алергені? Звичайно, наука не стоїть на місці, тому зараз у нас є дуже великий арсенал досліджень для того, щоб встановити, на що людина має алергію. Не тільки людина, а і навіть тварини можна здати ці аналізи і визначити, який алерген є причиною захворювання у людини. Робиться досить розповсюджено в нашій країні це приктести, які ми ставимо на передпліччі у дітей та дорослих. Вони є скринінговим методом визначення алергії до того чи іншого виду рослини. А потім більш суттєві, які встановлюють основний алерген, який може визивати це захворювання. А скажіть, будь ласка, алергія на рослини – це сезонне явище? Так, звичайно. Коли рослини розвиваються, то ми маємо пилок і, відповідно, ми маємо захворювання. Взимку у нас амброзія не цвіте, тому полінозу там немає. А чого слід остерігатися тим, хто має алергію на збудники рослинного походження? І в які періоди небезпечні конкретні рослини? Найбільш небезпечні періоди – це пік полінації того чи іншого виду рослин. Він, звичайно, йде всередині сезону пилкування. Що може призвести до погіршення стану людини? І спочатку це може бути банальна нежить, кон'юктивіт, запалення очей, але всі ці симптоми з кожним роком можуть посилюватися і призвести до таких серйозних захворювань, як бронхіальна астма та анафілаксія. На жаль, дуже багато рослин визивають перехресні реакції з продуктами харчування і тому можуть визвати навіть небажані реакції поза періодом полінації. Тобто все ж таки найбільш небезпечний період – це навесні, так? Ні. Для нашого міста це найбільш небезпечний період літньо-осінній, коли йде полінація лугових трав і бур'янів. Найбільший прошарок людей, які страждають на поліноз, це ринокон'юктивіт та полінозну бронхіальну астму, припадає саме на цей період. Частіше йдуть загострення, частіше ускладнення цих захворювань відбувається саме в цей час. І в нашому регіоні, я можу судити лише по дітям, тому що дорослі звертаються до мене дуже рідко, кількість дітей, які мають сенсибілізацію та алергію до амброзії, росте з кожним роком. Наприклад,
10-12 років тому я могла сказати, що у дітей менше 7 років полінозом бути не може, тому що така була, статистичні дані такі були, і наші корифеї нас запевняли, що можуть тільки підлітки та більш дорослі люди хворіти на поліноз. Але з останнім часом я маю дітей, які хворіють на поліноз з 1,5-2-річного віку. І ми вимушені лікувати цих дітей для того, щоб не розвилось в подальшому більше ускладнення або анафілаксія. І, на жаль, дуже багато людей не звертають уваги на те, що з кожним роком в один і той же період, наприклад, в серпні або на початку вересня, вони мають симптоми ГРВІ, як вони називають, тобто ринокон'юктивіт, риніт, і не звертають на це уваги, думають, що це застуда. Але з кожним роком ці симптоми посилюються, і вони звертаються, на жаль, досить пізно. На 5-му році захворювання, на 6-му році захворювання, коли розвиваються вже ускладнення, і ми вимушені витрачати досить багато грошей на обстеження та на лікування. Тобто, чим раніше батьки звертаються до лікаря, якщо є у дитини проблеми, тим легше лікувати? Так, звичайно. Там менша сенсибілізація, тому це краще піддається лікуванню. Наші колеги зі служби новин поспілкувались з жителькою Миколаєва, яка страждає від рослинних алергенів, а також з лікарем-алергологом. Фрагмент сюжету Вікторії Андрушків, Олександра Попова та Ігоря Чорного зараз я вам пропоную. Ксенія Щиголь живе на вулиці Московській, що в центральному районі міста. Говорить, кожен травень страждає від алергії на платан та пух тополів. В цьому році реакція проявилась на очах. Це сталося в обід, і я якось сама була шокована. В мене почалась така, як печія. Було тяжко дивитися, воно як поколювало, трохи погіршився зір. А я сама ходжу в лінзах. Думала, щось може, ну, з лінзами там, чи вона десь якось загнулась, і коли я вже побачила себе в дзеркало, а воно знизу із одного на одному оці, на другому оці, такі прямо як бульбашки, і вони стирчать. Я дуже злякалась. В цьому році у жінки, крім алергічної реакції, з'явилися ускладнення. З'явилися кісти на очах, це доброякісні новоутворення, де в котрих набирається рідина, і потрібне серйозне лікування. Це лікування краплями в очі, які, в яких содержаться кортикостероїди та антибіотики, а також я приймаю ліки проти алергії. Алерголог Анна Моначин радить уникати контакту з алергенами. Якщо це неможливо, робити наступне. І якщо ви знаходились в контакті з цією рослиною, то треба після контакту зняти той одяг, який був на вас, тому що на цьому одязі знаходиться пильця цієї рослини, промити слизові оболонки ока, носа, рота, для того, щоб змити цей алерген, прийняти душ, випити антигістамінний препарат. І якщо прояви алергії не уходять, треба йти до лікаря. Анна Моначин говорить, кількість людей, що скаржаться на алергію, з кожним роком збільшується. У 2018-му відносно попереднього року відсоток алергіків серед дітей зріс на 2, серед дорослих – не менше. Ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня, а тема нашого ефіру – рослинні алергени Миколаєва. Лариса, будь ласка, скільки в Миколаєві видів небезпечних дерев алергенів? Ну, я повинна сказати, що в Миколаєві проростає більше 20 видів різноманітних дерев, але ті дерева, які вважаються найбільш алергенними, це якраз не ті, які вважають більшість городян. Більшість городян схиляються до того, що найбільш алергенні – це тополі, які пушать, і платани, з яких сипляться ці горішки.
Але і дійсно саме ці види дерев становлять майже 50% зеленого фонду міста. Але найбільш алергенними і, мабуть, лікар мене підтримає, є не ці дерева, а такі дерева, які ми не вважаємо алергенами, це берези, дуби, ольха, вільха. А ці дерева, на які так скаржаться мешканці і іноді вимагають терміново їх знищити на території міста, тополі зовсім не вважаються алергенними, їх лише неприємний період їх пущіння стискається з періодом цвітіння інших алергенів, а вони є переносчиками та дратують слизову оболонку, і тому вважається, що вони алергенні. Лариса, я перепрошую, у нас є дзвінок, давайте послухаємо, а потім ми продовжимо слухати вашу відповідь. Добрий вечір, ви в ефірі, ми слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Щось зі зв'язком. Я сподіваюся, якщо глядачі дозвонять, зателефонують нам знову, це буде краще. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Тобто тополіний пух, пух тополі, він не є алергеном, як прийнято у нас вважати, так? Так вважаю. Так, звичайно. Пилок тополі досить великий, він не потрапляє в нижні дихальні шляхи, лише на слизову носа. Він не може визвати алергічну реакцію на слизові і імунну відповідь організму. Але пух є подразником. Крім того, там можуть знаходитись різноманітні частинки, які будуть подразнювати і судини, і слизові, і визивати травматизацію. Так відбувається з платаном. Там ці колючки, вони досить великі, вони не являються пилком, тож визивають алергію пилок, який має розмір від 5 до 10 мікрон. Він може залишатися на слизові досить довго, для того, щоб імунні клітини до нього підсіли і визвали відповідну реакцію вироблення специфічних імуноглобулінів Є, які в подальшому при контакті будуть збільшуватися. Лариса, і зупинились на тому, що крім тополі і платана, дуже багато інших дерев алергенів, які ви перерахували. Так? Перепрошую, знову дзвінок, все ж таки зателефонували до нас. Будь ласка, ми вас чуємо. Алло. Здравствуйте. Добрий день. Я живу не в Николаеве, а в Первомайске. Как вот ребенок с периферии может попасть на прием к доктору? У него глаза текли всю весну, гной сочился из глаза. Небо было синее все, глотать сложно, сопли бегут эти, дышать он не может. И сейчас на ночь забивается нос. Как попасть к доктору на прием с ребенком? Добре, користуючись нагодою, будь ласка, Вікторія, відповідайте. По-перше, ви повинні звернутися за місцем проживання до свого педіатра або сімейного лікаря і взяти направлення. У нас є обласна лікарня, в якій є лікар-алерголог, який веде прийом. Ви звертаєтесь до нього з цим направленням, і він вам дасть рекомендації. На жаль, я не можу за своєю специфікою приймати дітей з області, тому що я міський дитячий алерголог, і відповідно я обслуговую дітей міста Миколаєва. А будь ласка, Вікторія, скільки взагалі в місті Миколаєві лікарів-алергологів, і чи вистачає спеціалістів, щоб лікувати саме дітей Миколаєва? У нас лише 4 дитячих алергологи, не всі вони зайняті на повну ставку. З них 3 алергологи в обласній дитячій лікарні і один в місті. На жаль, мушу визнати, що у нас недостатньо лікарів-алергологів взагалі в місті, тому що в нас є лише 2 обласних дорослих алерголога, але немає міських взагалі. Тому люди старшого віку, їм нема куди звертатися для обстеження відповідного, і вони займаються в основному самолікуванням, аж поки не потрапляють до стаціонару.
Я би, враховуючи тенденцію до того, що в всьому світі зростає кількість алергічних захворювань, і воно буде продовжуватись надалі, тому що є дуже багато факторів, які підтримують розвиток алергічних захворювань не тільки в нашій країні, а й в інших країнах. І це призводить до того, що батьки не звертаються за допомогою, потім вони народжують дітей і питають мене, чому моя дитина алергічна? Вибачте, тато і мама хворіє на поліноз, як ви думаєте, чому дитина не буде на неї хворіти? А скажіть, будь ласка, чому так мало лікарів-алергологів? Це такий рідкий напрямок в медицині? Чому не вистачає? Я так не думаю, але дуже, ну, з мого досвіду дуже багато лікарів бояться алергології. На жаль, тому що для них найбільше... А чим вона їх лякає? Найбільше ускладнення – це анафілаксія, анафілактичний шок, але його можна попередити. І потрібно розбиратися в імунології, тому що алергія – це частина імунної відповіді організму. І там збігається дуже багато речей, які потрібно враховувати, знати, усвідомлювати. Це дуже велике навантаження на самого лікаря. Йому треба постійно навчатися, постійно змінюється. Наприклад, на останній з конференції, де я була, був такий виклад про досягнення імунології за останні 10 років. Було відкрито 12 нових клітин, які приймають участь в імунній відповіді. В залежності від цих клітин ми маємо той чи інший результат, ми можемо на них впливати. Відповідно, з'являються нові методи лікування. А скажіть, будь ласка, чи може алергія перерости у хворобу? Звичайно, це є вже хвороба. Тобто алергія – це вже хвороба? Це вже хвороба. Лариса, будь ласка, які заходи вживають ваш департамент та інші органи міської влади для боротьби з рослинними алергенами? Повертаючись до попередньої відповіді вашої. Ну, я хочу сказати, що ті пропозиції, які надходять до департаменту, терміново знесіть всі дерева, які подразнюють слизову, ми не можемо підтримати такі заклики, бо саме в нашій спекотній кліматі ці дерева рятують мешканців більшу частину літа від спеки і сонячних опіків. Крім того, дерева є легенями міста, вони захищають особливо тополя, вона поглинає найбільшу кількість вуглецю, які виділяються транспортом та виробництвами. Дуже корисне дерево? Дуже корисне дерево. Крім того, у нього, ну, воно швидко росте, і крім того, що воно швидко росте, воно дуже адаптується до нашого клімату і не таке вимогливо до догляду. І для того, щоб поступово оці пушащіся, це жіночі особи тополі, вони поступово дійсно там зносяться, і нові посадки сугубо з чоловічими особами, ну, особи тополь висаджуються. А як ще можна боротися з рослинними алергенами, не знищує при цьому дерев? Наприклад, волога прибирання вулиць, чи використовуєте ви це? Так, адміністрації районів, у них виділяються кошти, вони проводять тендери на ці послуги, на вологе прибирання. Але от саме у цей тиждень, який найбільше йде пушіння, чи висипаються горішки платанів, не поспівають вони, ну, раз от до доби вони вологе прибирання роблять, але це, ну, виявляється іноді недостатньо. Але я хочу торкнутися декілька других алергенів, які більш, як нам лікарська інші алергени, так? Це бур'яни, які їх алергенний період найбільш довгий і вони найбільш небезпечні. На
департамент ЖКГ замовив ролики на телебаченні, і період, от невдовзі ми будемо якраз просити наших колег із ЗМІ показувати соціальні реклами, як виглядає амброзія. Бо люди, деякі до сих пір вважають невелику рослину, і коли вона тільки починає рости, вона дуже схожа на чорнобривці. І іноді починають її поливати навіть, щоб росла швидше і більш густо. А саме зараз той період, коли маленьку рослину можна ще вирвати руками, тільки запобіжні заходи, якісь там рукавички, там надіти маску. І якщо вирвати цю рослину, то не буде вона цвісти. На жаль, вручну таку на великих площах міських парків, скверів, зелених зонах таке виконати неможливо, тому основні заходи, які вживає департамент ЖКГ та районні адміністрації, це викошування. Часте викошування, аби не дати рослині квітнути. Крім це ж заход стосується лободи, яка теж алергенна. І в правилах благоустрою міста... бур'яного походження, це алерген, так? І досить багато. Осоти. От зараз, якщо не косити траву, вона виходить в колос, це осот, і він є алергеном. І тому ще зараз, якщо городяни бачать, по місту проходить масовий покос трави на зелених зонах, і ми звертаємося до житлово-експлуатаційних підприємств, до ОСББ, до мешканців приватного сектору теж виконувати цю роботу вчасно, аби не поширювати оці алергені. Друзі, ми поспілкувалися телефоном з головою адміністрації Заводського району Миколаєва Віктором Дмитруком. І він розповів, як в цьому році і в цьому районі борються з рослинними алергенами. Будь ласка. В першу чергу йде боротьба з амброзією. Сьогодні вона є найбільшим алергеном, але все залежить від пори року. На початку літа це пух, це дерева, які квітуть, а наприкінці сезону це вже амброзія та трав'янисті рослини. Адміністрація вживається заходи відповідно до повноважень, відпрацьовуємо з населенням, в тому числі відповідними підрядними організаціями здійснюється знищення безпосередньо амброзії. Ведеться профілактична робота, якщо амброзія зростає на приусадібних, присадових земельних ділянках, тому відпрацьовуємо з власниками земельних ділянок. Що стосується безпосередньо дерев, то виходила адміністрація з пропозицією заміни тополів, які являються найбільш алергенними рослинами, на більш придатні для використання в міському середовищі дерев. Але на сьогодні це питання недоречне, тому що обмальчне сування не дає можливості одноразово знищити всі дерева та провести відповідну висадку дерев. Але поступово, я вважаю, що це питання повинно стояти на повістці дня і відпрацьовувати відповідними службами. Це «Тема дня», ми працюємо в прямому ефірі. Тема нашого ефіру – рослинні алергени Миколаєва. Лариса, будь ласка, чи існує програма із заміни дерев? Цілісної програми не існує заміни дерев, але районні адміністрації вже провели обстеження своїх районів і виявили очаги карантинних рослин. На жаль, у місті багато так званих білих плям, тобто території, які не знаходяться на обслуговуванні ані органів місцевого самоврядування, ані приватних осіб, ані підприємств. У нас багато є підприємств, закинутих, на території яких якраз і... Тобто, Лариса, наскільки я зрозуміла, програм поки що не існує, так? Ну,
спеціальну комплексну програму боротьби з амброзією, саме алергеною, ну, то найбільш алергенно, ми підготували. Тобто заходи є, але вони ще не прийняті, ну, як програма. Вони ще в розробці. Як програма. Зрозуміло. Але заходи вже вживаються. Департамент виготовляє наглядну агітацію, тобто листівки, які розносяться для мешканців приватного сектору і багатоквартирних будинків, аби вони знали, як виглядає City Light вже по місту розміщені, ще будуть розміщені бігборди і телевізійні ролики. У нас був телефонний дзвінок, якщо ви пам'ятаєте, і дзвінок прервався, але ми записали питання глядача. Він питає, де можна зробити аналізи на алергени? Для того, щоб зробити аналізи, потрібно, по-перше, звернутися до лікаря, алерголога. Для того, щоб визначити, який спектр. Звичайно, можна зробити в будь-якій платній лабораторії, витратити кучу грошей і не отримати правильної відповіді. Тому що призначення таких аналізів повинен робити фахівець. Після консультації вам нададуть відповідні рекомендації для того, щоб ви пройшли обстеження. І після обстеження вам дадуть рекомендації по лікуванню і, відповідно, які причинозначені алергени важливі для тої чи іншої особи. Користуючись нагодою, хочу попросити батьків, які вже обстежені в тому році чи в позаминулому році, що не забувайте, що амброзія буде й цього року. Будь ласка, зверніться за консультацією до алерголога до сезону полінації, тому що все лікування починається за 2 тижні до активної підвищення кількості пилку в атмосфері, а не тоді, коли вже розцвіли всі рослини, пилку дуже багато, є симптоми, ці симптоми потрібно забирати. Тобто своєчасно звертатись до лікаря. Так, все, звичайно. Вікторія, Лариса, часу більше немає. Це була тема дня, а якою буде наступна тема дня, підкаже наступний день. На все добре.